Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Stellaris. Продовжуємо далі розвивати свою космічну державу. В минулій серії ми розпочали знову бійку. Але дивіться, я трохи переглянув свої претензії до деяких систем і вирішив зробити так. Якщо дивитися з плану захисту, то мені всього потрібно 1, 2, 3 системи. Щоб мені ось тут було зручніше, я поставлю, навіть ставити не буду, мені просто перейде до рук ось ця платформа. Захисна, котру, пам'ятаєте, ми нападали, і там вона просто винесла наш флот. Скільки там у них виходить? 75 тисяч, 60, тобто 100 тисяч. 100, майже 30 тисяч, 130 тисяч флот винесла, там тільки одна оборонна платформа стояла і все. Були припущення, що може б'є скрізь щит та платформа ракетами, так воно і є, але там, знаєте що, щиту нема. Ось, зверніть увагу, у них немає щиту. А чому немає щиту? Тому що у них нейтралізація щитів 100%. Тобто щит нейтралізується саме ось цим пульсаром. І там виходить теж пульсар. Чи нейтронна зірка, я не пам'ятаю. Коротше, вон там фактори навколишнього середовища теж саме. І там виходить нейтралізація теж на 100%. Було запропоновано переробити флот, все влити в броню і піти в напад. Давайте спробуємо. У нас час є, поки ці тут займаються з цього боку. У нас час є. До речі, я за лаштунками знову на паузі посидів, як бачите. Їжу там 8900, летючі плинки на 10 тисяч сплавів обмінюю, тобто поповнюю свій запас сплавів, покращую всі станції оборонні, котрі в мене є. Ну, вони знаходяться на торгівельних шляхах, такі найжирніші, щоб ніхто не міг пройти. Тут теж, бач, екзотичні гази на 5000 сплавів обміняв. Так, що нам для цього треба зробити? Нам для цього треба буде зайти в управління флотиліями. Це ж потім все назад треба буде поставити. І на всіх флотиліях встановити, щоб у нас була броня просто. Давай спробуємо. Все одно там А що таке? Ця конструкція не може змінити, поки піддається вдосконаленню. Ах, господи. У мене одна флотилія. Ось ця флотилія вдосконалюється зараз. І що, поки вона не вдосконалиться, я не можу нічого зробити. А ця Ах ти. Ну, добре. Добре, нічого тоді страшного. Почекаємо, поки вона вдосконалиться. Зараз я подивлюсь, що вони там. Ось, там точно така туманність. Ось дивись, що тут написано? Нейтралізація щитів мінус 100%. І зниження субсвітової швидкості мінус 50%. Тобто ось тут теж військо стоїть без щитів. Вони, до речі, зараз там планету б'ють. Так. І ще 5000 сплавів прилетіло. Ще 2000 сплавів прилетіло. Ще 3600 сплавів. До речі, на їжу обмінюю. Прилетіло. Дуже добре. Так, скільки в них тут військ залишилось? 500. Де мій там гарнізон? О, все, прибув в систему. Прибув в систему. Ти де? Давайте на планету, на орбіту виходьте. Вийти на орбіту. Там вже будемо висаджуватись на планету. Я, до речі, бачу, вам подобається, коли я таку шалену кількість мікроменеджменту вирізаю, поповнюю свої запаси там за лаштунками, все налаштовую і зосереджуюсь вже на дипломатії і на війську. Якби це вже результат того, що я зробив за лаштунками. Це дуже добре. Давай, напевно, збереження зроблю. Я щось... для мене такий досвід новий. Саме ця бійка. Так, у мене вон там є поки цей.
Як тільки ми розпочинали цей бій. Нам якби дуже довго війну вести не треба. Тільки статус-кво буде плюсовий, все. Ми закінчуємо війну. Там в мене ще є деякі думки до ще однієї системи. Висадити війська. Дали навіть видно, як висаджуються війська. Бачите, он капсули. Навіть таку анімацію зробили. Капець. Так, у нас тут знаходяться псіоніки, армія клонів знаходиться і бійці. Також я їх там ще трохи покращував, щоб в них моралі трохи більше було шкоди. Ось, бач. 20-та армія клонів. Цікаво. Зоряні війни! Що там така? Аналогова негативна риса. Загальмований у розвитку. Ой-ой-ой. Так, добре, ми тут виграли. Що таке? Запропонувати асоціацію статусу. Держава Седжерайська компетенція. Комерційна гільдія. Седжетарська комерційна гільдія. Зараз я подивлюсь, хто це такі. Так, так. Ось вона. А, нормально. Егелітаризм і фанеат спіритуалізм. Все добре. Я приймаю. Так, я згоден. Але перед тим все одно там ще треба буде. Так, голосую за. Це тільки статус, а потім вони тільки будуть через деякі... О, здоров'я кресера збільшилось на 10%. Вже добре. Штурмовики, міць щитів. О, мінерали. До речі, мінерали. Мінерали від видів діяльності. Що тут ще є? Наступальні армія роботів. Тобто роботів, дроїдів можна для наступальної. Здоров'я оборонної платформи. Ракети з антиматерією. 8 хаос. Я напевно оце візьму, щоб більше в мене було обсягів торгівлі і збільшилась кількість енергокредитів в майбутньому. Все, прийняли. Захопили. Дуже добре. Так, це відправляємо. Це нам поки не нужно. Ага. Це ми захопили. Все, тепер вилітаємо систему ось сюди. І полетіли. У нас така серія буде, напевно, декілька серій підряд буде бійки. А це як його? За лаштунками я вже буду налаштування робити. Мікроменеджменту. Підганяти деякі речі, там щось продавати, їжу там продавати, енергокредити. Такі дрібниці. Там якась криза потім буде написано в грі. І при кризі там капець м'ясо буде. І я постійно про цю кризу думаю. Якщо там буде м'ясо таке, то може якось оборонних платформ збільшити кількість. Хоча в мене і так дуже багатецько. Ну буду їх покращувати. Я по 3500 сплавів тепер в оборонні платформи роблю, щоб це були такі велетенські станції, які можуть себе обороняти хоча б ось 34 тисячі. І навколо них оборонні платформи будую. Щоб якщо б супротивник зайшов в систему, щоб він там максимально втратив своїх військ, і щоб просунутися йому далі, йому було, він подумав би, що куди робити. І не порушував мої торгівельні шляхи, тому що вони всі стоять, ці станції на торгівельних шляхах. Так, давай зараз подивимося флотилія, що там. Можу я змінити? Досі ще вони покращуються. А скільки ви будете покращуватись, корабельня?
Ой-ой-ой, то тут список капець який довгий. Ну бачиш, в чому якби справа? Якщо навіть ти знаєш, як зробити, то на переоснащення треба час, поки там хтось щось робить або відміняти. Може долетіти оцим флотом, і вони з однієї точки і з іншої разом зайдуть і просто розмажуть цю систему та і все? Можна ж так зробити. Тому що там написано, поки я її не захоплю, вона не перейде під мій контроль. Ну, як претензія. Добре. Давай, поїхали. Щось не з'являються новенькі якісь кораблі. Я так розумію, це все лінкори останні. Хоча там написано, що якісь є ще більші кораблі. Смерть лідера. Якийсь флот без лідера залишився. Ага, Фок Ракс залишився без лідера. Ну нічого страшного. Вони поки що не приймають війну, вони там в себе в секторі стоять. О, я там, до речі, забув вам сказати, колонізацію я теж запровадив. Так, давай зберігаємось на всяк випадок. І заходимо в систему. Бог його знає, що там зараз буде. Ні, реально, коли оце починається ось такі, якби, бійки, ти дивишся, як там тобі краще державу покращити, де там яку систему, такий аж трохи йде відпочинок. Гра настільки збалансована. Тобто позаймався мікроменеджером, молодець, тепер тримай. Ось диви, знову тут. Нейтралізація щитів мінус 100% із-за пульсара. Ну тут така вона слабенька. Цю станцію зараз ми швиденько захопимо. Ну ось перші маленькі кораблики летять. З ангарів я хочу подивитися. І зразу б'ють. А потім в житті. Тут немає планети захоплення ніякої? Нема. Добре, тоді я вирушаю сюди, а ми летимо далі. О, господи, тут пульсарів нема? Тут пульсара нема, але знову. Якась буря нейтралізує ці щити. Добре, давай збереження зроблю. В кожну систему заходиш і робиш збереження. Що трапилось? Союзник програв? Космічна битва. Це він звідси зайшов і... І втратив флот, виходить. О, дякую тобі, союзник. Допоміг. Краще б ти зовсім не заходив би. Так, все, переходимо. Ось мені здається... Закінчиться ця бійка нічим. Ніякі системи собі не заберу. Бачиш, як від зірки дуже багато чого залежить. Нейтралізація щитів. Просто думаю, може вливати все в щити туди. Але мені рекомендували в коментах, що краще робити 50 на 50 розподіл. Щоб було відсотки. І тоді буде така найкраща комбінація. Тут теж немає щитів. Да. Тут слабенькі такі станції.
Цієї бурі раніше не було. У мене там якесь повідомлення було, що буря така по всій системі. Наразі. Так. У лідерів. Spaceborne life form encountered. Таке враження, що гра на 0 FPS впала. Так, ну тут нічого такого страшного, я бачу. Треба ось туди. Я зараз буду перед кожною системою зберігатися. — 29 рівень схвалення. Це при тому, що ще навіть я військ його не бачу. Все, полетіло. Полетіли. Це ми зараз захопимо ту, потім підемо вниз. І з двох боків спробуємо зразу 4 Research complete. підрозділами зайти. Так, о, є. Ось, бачите? Мега гармата X. А ось немає саме того, щоб куди їх ставити. Швидкість планетарного будівництва. Та то таке собі. Здоров'я есмінця. Ось вони ракетний рій по мені стріляли. А ну давай спробуємо вивчити і на оборонні платформи їх поставити. Ракетний рій. Так, все, заходимо. Я зберігаюсь ще раз. І йдемо. Що там буде, не зрозуміло. Заходьте в систему. Сподіваюсь, там ніякого захисту сильного немає. Hostile station нема. engaged. О, бач, тут ніяких дебафів немає, в мене почав відновлюватися потихеньку щит. Тобто, виходить, це ще не в всіх таких системах є. Ця буря. О. Флот. 59 тисяч. Його. І ось у мене питаннячко. Як він в нього налаштований? Як він в нього налаштований? Ну давай спробуємо спочатку я напад зроблю. Якщо він все ж таки... Якщо я все ж таки його там не можу перемогти, я завантажуюсь і залишаюсь в цій системі. Так, ці стоять в мене. Тобто він десь звідси піднявся. Ну давай, залітаємо. Зараз подивимось. Щити відновлюються, але зараз вони там всі злетять. Заходимо. Оборонну платформу вже б ми побачили. Colonization in progress. Угу. Прогрес. Spaceport under attack. Атакують. Так. А ми на них. Давай. Ships upgraded. Добре, щось заапгрейдилось. Spaceport lost. Чому воно так пригальмовує? Hostile fleet engaged. О, бачу, повилітали ці. Маленькі кораблики. А ну ось мені цікаво. І диви, маленькі кораблики проти маленьких корабликів б'ються. Тебе? Цікаво як. А тут же, о, ракети, диви, в них і одні тільки ракети. Що це тільки ще трапилось? Я втратив один есмінець, вони 2 корвета втратили.
Зараз я найму дослідника. Темпи вивчення 20%. Що тут ще є? Оце що? Темпи дослідження плюс 3%. Пу-пу-пу-пу-пу. Давай. Все, тепер досліди. Де ти там? Ось сюди лети. Дослідити проєкт в системі. І пішов. А я зараз поки буду думати. Навіть не знаю що. Вони просто втекли і 0,42 виходить там. Добре, продовжимо туди, куди хотіли летіти. Тут розгалудження йде ось тупик. Ось туди спочатку до тупіка полетимо, подивимось, що там знаходиться. О, почало вирівнюватись товари масового попиту. Там, напевно, почали з'являтися ці працівники. Ракетний рій вивчився. Зенітні гармати, здоров'я платформи. Давай оцю ракету з антиматерією спробуємо. Хтось в 110 років пішов у відставку. Якийсь адмірал. Зараз я буду закон. От А, на флоті з землі пішов у відставку. Я бачу, немає. Невже вже стільки років пройшло? Нема адміралів нормальних. Дальність дії сенсорів, дальність виявлення гіперкоридорів, скорочена тривалість зникнення в бою. Коротше, давайте це спробую. Все одно якби не дуже є її вибір, кого обирати. Потім буду замінювати. Проблема так з лідерами дуже велетенська. Hostile fleet engaged. Так. Де? Ой-ой. А, це на той флот, котрий стояв. Прилетіли. А я вже не можу відступити. Зараз подивимось, що я можу сказати. Він просто стояв в системі, тут в них мінус 100 щитів. Та й в цих щитів нема. І почалася бійка. Construction complete. Однаково в них щит йде, в мене йде. Hostile station engaged. Spaceport lost. 25, 24, 40. Ага, це його. Десять тисяч. Я не можу нічого без щитів зробити. Research Ой-ой-ой-ой-ой-ой. complete. Це проблема. Тобто в мене флот розрахований на те, що спочатку енергощит пробивають, а потім цей. А в нього якось флот розрахований, що він б'є зразу через енергощит ракетами. Серйозна проблема.
Ну, у мене такого досвіду не було. Я думав, тут все вже легенько буде. Ні. Зовсім не те. Коротше, давайте зробимо так. Я зараз поки, напевно, відкочу збереження до того моменту, коли ми тільки нападали. Тому що я не бачу сенсу. Зовсім не бачу. Я зараз просто втрачу все. На ось це, що саме тут якби нейтралізація щиту йде 100%, це просто капець. Це просто перероблювати весь фот треба. Весь повністю. Щоб скрізь щити, ці ракети били, і все тоді буде добре. Навіть ось тут. Тобто в них вся шкода йде з життя і броню. Скрізь щит. А я зараз навіть подивлюся. Ну, я ж відкрив рій. Ракети з антиматерією. Рій, напевно, щось я не бачу. Тільки ракетки з антиматерією. Може ставитися на оці, на велетенський лінкор. А, ну. Так, це штурмовики. Покращений цей. Бронебійна автогармата, кінетична зброя. Проблема. Ось, знайшов. М-ка. Це М. Вона тільки на М ставиться. Рій ракет в них. Пробивання щит. 100%. Середня шкода виходить 10. Ну ось вони скрізь щит пролетіли і зразу мені вмазали в цей. Тобто, якщо б навіть там би і були б у мене б щити. Це вже питаннячко. А кинетична б'є, коли щит. Так щита в них нема теж. А, зачекай. Шкода броня мінус 75%. А ось гамма лазер. Шкода броня 50%. А тут виходить. Пробивання щит і зразу в броню воно вмазує. Все, коротше, я зараз відкочую збереження. Поки напад не робимо. Все, відкотився до моменту, як тільки війська стояли на кордоні. Ось тут. Ще бурі, я бачу, тієї нема. Не розпочалась. Ось на кордоні стоїть. Тобто я підготовлювався до нападу. Ну, тепер не будемо нападати. Є в мене думки, звісно, з цими попрацювати. Ось бачу, в них ворожнеча. Мені дуже потрібна ось ця система. Але тут бачиш знову та ж сама. Нейтралізація щитів мінус 100%, ця буря. Може почекати 10 років. Там було повідомлено 10 чи 20 років оця буря буде. Вон, бачу, воно навіть висвічує. В деяких місцях, я так розумію. Ага, ось. Тобто це по всій галактиці таке. Добре. Нічого страшного. А це відмічається що? Не розумію, що це в мене таке. Як повідомлення постійно. Нейтралізація щитів 100%. А, це показує, де знаходиться оця буря. У мене теж саме. Добре, зараз я тоді ще трохи мікроменеджментом позаймаюся. Може якісь вивчення пороблю. Подумаю, як краще зафітити корабель. Може якісь кораблики прибрати, тому що ось ці фрегати, вони якось зовсім мені не сподобались. Вони мені. Може прийти лише на... якби корвети всього. І якось... А ну ось фрегат, що в них є?
Ця зброя шкода від 100%. Пробивання щит. Тобто ось, вони в мене були. Тобто пробивало якби зразу в броню 100% входило. І 30 в кількості їх було. І щось вони ніяк не допомогли. Ні в якому разі. Коротше, треба думати. Треба думати. Зараз я подумаю, і тоді вже висновки вам розповім. Що ж, після мікроменеджмента я сів, подумав, як краще налагодити флот. Дивіться, і дійшов такої думки. Ось бачите, наразі зараз такі обставини, що якби енергощит зовсім якби не потрібен. Тобто сенсу від нього немає. Все одно дебаф його знімає і все. Вірно? Вірно. Але можна зробити так, щоб при умові, якщо буде саме така ось якраз ситуація, щоб швиденько змінити флот. Я пішов в управління флотилією і додатково ще зробив ще один корвет. Тобто перший корвет це у нас виходить як мікс. Тобто тут знаходиться і броня, і енергощит знаходиться. Міксований такий. І плюс ще у нас відновлюється регенеруюча обшивка, котра щодня регенерує 10% якби броні. Дуже добре. Тобто можна налагодити так, що він буде танкувати. Вірно? Вірно. Тому я вирішив на кожен клас зробити саме корабель, котрий тільки з бронею. Тобто там тільки броня. Ось бачите, броня, той же самий перехоплювач, у нього тільки броня і регенеруюча обшивка. До речі, дуже багатечко виходить. 870. Тут, якщо все... В нього 290, вірно, він швидко помре. А тут він буде триматися дуже довго і ще і буде регенеруватись потихеньку броня кожен день. Також я його налаштував на те, такий міксовку зробив, якщо все ж таки в них з'явиться щит, чи буде щит, то їхня увага більш всього буде сконцентрована на те, щоб вмазати по щиту, тобто бронебійними автогарматами, і його зняти. На це вони якраз налаштовані. Далі, фрегати, оці маленькі, теж я переналаштував, тут теж тільки щит. 160 виходить, диви, якщо все в броню. Так виходить в нього скільки? 1000, ну майже однаково, тільки все в броню виходить. І налаштував, що вони позаду зразу цих корветів летять. В них знаходяться малі гамма-лазери, котрі будуть бити вже по броні. Тобто цілеспрямовано бити броня, пробивати і наносити шкоду. Нормально так. Слухай, можна навіть, знаєш, як тут зробити? Я, напевно, трохи перероблю ось тут. Ось так. Нехай краще буде 2 автогармати і 1 гамма-лазер. Наскільки так виходить шкоди в них? А ні, так виходить більше. Добре, нехай так як і було, так і залишиться, як я вже розпланував. Далі, фрегат. Фрегат ми подивились. Есмінець. Есмінець, бачите, в мене ось такі. Тобто тут збалансований накопичувач, регенеруюча броня. І тут стоять середні гамма-лазери. Переробив я на ось такий есмінець. Тобто тут тепер більша кількість гамма-лазерів і стоїть лише одна автогармата, котра б'є по щиту. Ну і, звісно, броні 1700 і регенеруючі ці обшивки поставив 2 штуки, щоб вони швидше регенерували. А також я поставив його як артилерію. Якщо вони будуть здалеку стріляти по кораблику, то повинні будуть дуже сильно так його якби вибивати, як я розумію. Тепер поїхали далі. Це в нас був есмінець, крейсер. Крейсер у мене був ось такий. 2000 броня, 2700 щит в нього виходив. Автогармати і, звісно, лазери. Ну тут теж мікс такий, 50/50. А це виходить ось так. 5000.
Ну, тут, якщо враховувати, теж виходить 5000 з копійками, але тут 5800 лише в броні і ще 3 регенеруючі обшивки, котрі все це швидко будуть регенерувати. Він в мене на якій лінії корабель лінія продовжує слідувати бойовому порядку і буде вести вогонь по противнику з середньої відстані. Тобто це середня відстань. В нього дуже багатецько торпед, котрі пробивають скрізь щити, б'ють в броню. І шкода броні 50%, і автогармати. Якщо в нього все ж таки знаходиться щит в кількості 1-2, щоб знімати цей щит, і потім ще добивання броні вже йде малими лазерами в кількості 4. Не знаю, як буде відпрацьовувати, треба дивитися. Ну і звісно, лінкор. Я вирішив зробити, ось в мене був ось такий напівавіаносець, знову такий мікс незрозумілий. Я вирішив зробити його повноцінним авіаносцем. Тобто тут 3 ангари на штурмовики, виходить захист від ракет, трохи гамма-лазерів, щоб пробивати броню, щоб швидше пробивати, ну і кінетична зброя, автогармати, щоб знімати щит. Броня виходить 10 тисяч, оскільки в цього виходить, я зібрав. Ну, в цього, якщо разом майже все 10 тисяч виходить, майже все 10 тисяч виходить, а всього 10 400. Ну і регенеруюча обшивка. Тут виходить, що вони всі регенерують якби свою броню. Ось це і регенерують, щоб всі регенерують. Якщо в них по броні був якийсь там вдарили їх, вони потихеньку регенеруються. Ось так я зробив. Тепер, дивись, що ми робимо. Це у нас назва флоту. Флот Таргон. Заходимо, флотилія. Далі сюди. І ось тут є така переоснастити. Цікавенька річ. Натискаємо і вибираємо. Бач, у нас клас корвет. Треба буде підписати мікс. Хоча, я і так зрозумію, класу Сакай. А ось тут це вже клас корвету броня. І натискаємо броня. Броня. Тобто пресети ми вже зробили. Все, що тепер треба, тільки їх переоснастити. Так. Броня. Броня. А вони вже... Чекай, тобто вони вже зразу переоснастились? А, тепер треба їх покращити. Ну давай подивимось. Шкода. Військова міць 63 тисячі виходить. Зараз я його переоснащую. Є. Коли він переоснаститься, подивимося, скільки в нього буде військова міць. Ну, буде такий експеримент. Потім зробимо, знову оголосимо війну і цілеспрямовано відправимо сюди. Ми пам'ятаємо, там платформа 40 тисяч. 40 тисяч. Тобто він нас налаштований на те, що в нього дуже багатецько броні, торпед. Подивимось, як ось такий пресет саме буде зносити броню, в якій швидкості. Треба буде ще його десь випробувати, коли буде захист енергетичний, то вже таке. Треба буде декілька пресетів зробити. Все, чекаємо поки. Ну що, апгрейд закінчився, тобто модернізація, і я трохи в шоці. Подивіться, скільки міць. 83 тисячі. А до цього було 63. Тобто 20 тисяч міці. Серйозно? Добре. Добре. Давайте зараз цю підведемо флотилію, як в той раз. Щоб я вже розумів, що треба пресети під кожен цей бій налаштовувати, щоб були. Тому що може бути у супротивника так, що він буде бити лише якби по броні і мені капець буде. Вірно? А так би могла б рятувати міксовочка, тому що вона підтримувала б життя енергобронею. Ну тут в мене регенерування. Тут справа в тому, що йде регенерування броні. І наскільки це буде ефективно? Питаннячко, як кажуть, так? Все, поїхали. Зараз я скажу, що спочатку претензії. Претензія. Є. Потім сюди. Я збереження зробив.
Оголосити війну. Захопити претензії, пішли. Чекаємо зараз відповіді від нашого We have союзу. declared war. Все, він згоден. Я відкочу назад потім. Це у нас такий зараз тест просто. Це у нас так тест. Так, у нього тут платформа. Скільки там? 40, майже 50 тисяч. У нас міць виходить флоту 83. Ну, поїхали дивитися, що буде. Аж цікаво, торпедами його чи як. Як вони зможуть, наскільки швидко все це розбити. Авіаносці в мене виходить. Якби вони позаду я зробив. Тепер вони не як артилерія, а як авіаносці. То в мене йде авіаносці, артилерія і ближній бій, якщо я вірно. Зараз ще раз подивлюсь, як в мене виходить. Так. Так, це у мене авіаносець, це вірно. Лінкор. Це у мене лінія. Можу зробити артилерію, тому що в них якби торпеди. Це ж на правоснащення треба. Ну добре, там вже можна це все діло доналаштувати, то вже таке. Зараз залітаємо в систему, дивимось. Це буде дуже добрий досвід, кстати. Якщо ми зараз однією флотилею зможемо все це винести, в мене буде певне розуміння, що де як робити. Hostile station engaged. Так, ось ми заходимо. Зменшую швидкість. І диви, вони регенеруються. Ти бачиш? Маленькі кораблики вже полетіли. А що, закінчилась буря, в них цей? Броня. Ой, диви, вони зносять дуже швидко. Щит їхній дуже швидко зносять. А що в мене виходить? 53. Щит винесли. 48 поки. Все, почали виносити цей щит їхній. Construction complete. І що? Поки 43 тримається у мене, 47 тобто. А в них 27. Все, базу винесли. Та ти шо? Серйозно? А хто вижив? Скільки ми втратили? А ну сюди. Це в них енергощит ще був, маєте на увазі. Тобто вони були ще з енергощитом, тобто їм спочатку енергощит пропивав. Тільки я не розумію, в чому була справа, чому саме цей торпеди через енергощит не проходили. Добре, що у нас виходить по втратам? 5 лінкорів втратив? П'ять лінкорів втратив. Крейсери 6. Фрегати 12. А тепер диви. Корвет. Корвет ті, котрі якраз і били ракетами. Один втратив. Всього один. Всього один втратив. Есмінці. 7. Ти бачиш, корвету виходить краще робити пресет з цього. З броньовий.
Тобто ось цей пресет броньовий йому найкраще підходить. Найкраще підходить. 88 маневреність. А фрегата маневреність 36. Їх трохи побили. А у цьому виходить, що якби пресет на броню, ну такий собі. Хоча, якби тут перевага однакова була. Ану. Фактор навколишнього, фактор і середовище впливають на всі флотилії в системі причиною. Зазвичай є зірка системи або її знаходження. Написано, які фактори саме впливають. Так, добре. Тепер я хочу знайти флот. Давайте знаєте, як зараз зробимо. Я зараз сюди вийду от що. Це в нас зараз такі експерименти будуть, я потім вже відкочусь. Сюди відлечу. Або на що відлітати. Корвети я ось бачу зовсім не потрібні. Краще б більше фрегатів було. Фрегатики набагато краще відпрацювали. Добре, давай. Я зараз поповнення не натисню, 18 тисяч. І полечу трохи вперед. Щось не можу я полетіти в сусідню систему. Hostile Ніяк station engaged. не можу. Я вже і наступний флот он надіслав, щоб вони летіли. І нічого немає. Не відзначився під час недавнього бомбардування. Щось вони там хочуть. Коротше, висновки я зробив. Треба зараз тільки підкориговувати, виходить. Підкориговувати і все буде добре. Hostile fleet engaged. Дуже буде добре. Що там? Бачили флот чи що? Тобто оці ангари виходить на лінкорах, ну таке собі. Треба їх, напевно, прибирати і переналаштовувати на броню, щоб вони швидше наносили шкоди якомога більше. Тоді, напевно, буде краще. Ну можна буде Hostile station це відкотитись і спробувати знову. По типу артилерія. І ті, що били. І буде нормально. Research complete. Хто там стріляє? А, то вони. 102 роки у відставку пішов. Чому ви не можете сюди полетіти? Я щось не розумію. А ну давай. Давай ось так полетимо. Зараз пришвидше, щоб вони... Чому от ви не хочете летіти? Station under attack. Коротше, стоять і все, хоч би. Ти бачиш? Не летить. А, все. Це ще підвисання якісь чи що? Агоу! Може якось сюди? Добре. То вже таке. То вже таке, як кажуть. Головне, що якби... А, я паузу забув зняти. Головне, що висновки ми зробили, може за цього вони і не летіли? Та ні. Все одно стоять. А, один флот полетів, а інший залишився там. Ну, нехай летять. Головне, що ми зробили висновки. Тобто, по налаштуванню, як треба робити, доналаштовувати. Пропоную в наступній серії трохи ще побавитися. Подоналаштовувати все це діло, щоб можна було на 100% швидко зносити ось такі станції. Просто швидко так бах і зніс. Все. І поїхав далі. Не зупинятися на ній. Навіть при тому, що там вони там захисних платформ купа. Просто знесли і поїхали далі. Зробити таку одну флотилію, нехай воно буде. Там якраз броня, нехай назва її, може якусь міксовочку зробити. І буде добре. Тому спробую налаштувати за лаштунками. А в наступній серії вже вам покажу, що з цього вийшло. Дякую тобі за перегляд. Зустрінемося в наступній серії.